Тернопільські міліціонери викрили у неправомірній вигоді завідувача кафедри одного із вишів обласного центру. Співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю управління МВС України в Тернопільській області підозрюють у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди завідувача однієї з кафедр Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. За сприяння у захисті дипломної роботи професор запросив $350. Дану неправомірну вигоду викладач отримав за написання дипломної роботи студенту, забезпечення її допуску до захисту, а також успішний захист даної дипломної роботи. Даний викладач був затриманий відразу після отримання даної неправомірної вигоди у власному автомобілі, де дану неправомірну вигоду йому передавав даний студент. Відомості про вчинення даного кримінального правопорушення внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Викладачу даного закладу повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі до 4 років. Триває досудове розслідування.